Хімічні формули. Кожна речовина має назву. Проте за назвою не можна визначити, наприклад, скільки і яких атомів міститься в молекулі речовини. Відповіді на це та інше запитання дає особливий запис, хімічна формула. Хімічна формула це позначення атома, молекули, речовини за допомогою символів хімічних елементів та індексів. Хімічною формулою атома є символ відповідного елемента. Наприклад, атом алюмінію позначають символом АЛ атом, силіцію символом СІ. Такі формули мають і прості речовини цих елементів. Вони складаються з атомів метал алюміній, не метал силіцій. Хімічна формула молекули простої речовини містить символ елемента і нижній індекс, маленьку цифру записано нижче і справа від символу. Індекс указує на кількість атомів елемента в молекулі. Молекула кисню складається з двох атомів оксигену і хімічна формула О2. Цю формулу читають, вимовляючи спочатку символ елемента, потім індекс О2. Формулою О2 позначають не лише молекули, а й речовину кисень. Із двох атомних молекул складаються також прості речовини гідрогену, нітрогену, флуору, хлору, брому, йоду. В озоні містяться трьохатомні молекули. в Білому фосфорі чотирьохатомні, а сірці восьмиатомні. У формулі молекули складної речовини записують символи елементів, атоми яких містяться в ній, а також індекси. Молекула вуглекислого газу складається з одного атому карбону і двох атомів оксигену. Її хімічна формула СО2. Запам'ятайте, якщо молекула містить один атом елемента, то відповідний індекс, тобто один, у хімічній формулі не пишуть. Формула молекули вуглекислого газу є також формулою самої речовини. Деякі хімічні формули містять круглі дужки. Індекс після дужок указує на кількість груп атомів, що записані в них. Так у формулі кальцій ОНІ є дві групи атомів OH, а у формулі алюміній NO3 три групи атомів НО3. Першу формулу читають кальцій ОН, але не кальцій ОH2, а другу алюміній НО3. Іноді в хімічних формулах замість символів елементів записують сторонні літери, а також літери-індекси. Такі формули називають загальними. Першою формулою позначають групу сполук елементів із хлором. Друга є загальною для сполук елементів з оксигеном, а третю використовують, якщо хімічна формула сполуки карбону з гідрогеном невідома або її необхідно визначити. У деяких коротких варіантах періодичної системи містяться додаткові рядки із загальними формулами сполук елементів з гідрогеном і оксигеном. Для позначення, наприклад, двох окремих атомів алюмінію чи трьох молекул вуглекислого газу використовують записи: 2 алюміній, 3 СО2. Цифру перед хімічною формулою називають коефіцієнтом. Коефіцієнт 1, як і індекс 1, не пишуть. Цікаво знати, галузь хімії, предметом якої є експериментальне визначення складу речовин, називається аналітичною хімією, якісний і кількісний склад речовини. Ви вже знаєте, що хімічна формула містить інформацію про склад молекули, а отже, і відповідної речовини. Характеризуючи якісний склад молекули речовини, називають елементи, якими вона утворена. А характеризуючи кількісний склад, зазначають кількість атомів кожного елемента в молекулі, співвідношення атомів різних елементів у молекулі речовині. Висновки. Хімічна формула. Запис атома, молекули речовини за допомогою символів хімічних елементів та індексів. Кількість атомів кожного елемента вказують у формулі за допомогою нижнього індексу. Хімічна формула відображає якісний і кількісний склад молекули речовини.